Про ангелів та архангелів, серафимів та херувимів відомо небагато. Як навчає церква, весь ангельський світ створений ще до появи людини. Ангел означає вісник. Це відображає їхнє призначення – доносити до людей Божу волю, бути захисниками і вчителями. Кожному чоловіку при його народженні дарується ангел-хранитель і небесний покровитель. Тому ангел-хранитель, к ангелу-хранителю ми можемо також обращатися і предлагати свої усилля в молитві для того, щоб він ніколи не оставляв. Під захистом архістратига Михаїла вже 7 років перебувають покровчани, адже 21 листопада тут відзначає престольне свято «Духовний осередок міста». Хотілося б в канун праздника престольного дня поздравити всіх наших жителів, прихожан даного храму з престольним днем, пожелати, щоб в мирі, в добром здрав'ї, в благополуччі ми могли і в дальнішому прославляти ім'я і величіє Боже. В святковий день в усіх храмах богослужіння розпочнеться о 7:30 ранку. Кожен бажаючий зможе звернутися до небесних захисників та попросити добробуту і захисту від усякого лиха.